Яна! Вольова, чуттєва і дуже відверта. Довгих 6 років вона була у тіні, підспівуючи українським зіркам. Це була Наталя Могилевська, Тіна Кароль, Ані Лорак. Та зрештою наважилася розповісти свою власну історію на всю країну. Дуже хвилювалася, тому що я розуміла, що мені треба заспівати цю пісню не просто, а мені треба її ще раз пережити. Ще раз побачити ці всі картинки перед очима. Мені дуже імпонують люди, які пишуть про себе і виносять це на сцену. Я так зробила. І я перемогла. Я увидел видео и сразу ей написал большими буквами заглавными «Это А». Если вы понимаете, о чем я. Просто не мог подобрать других слов. 8 баллов от глядачів отримує Таяна! Цей виступ ніби розділив моє життя на до і після. Я прийшла додому, що він каже: «Мама, ти моя звізда!» Я кажу: «Сину, то ти моя зірка!» Він каже: «Ні, мама, ти моя зірка!» «Мама, ти моя любимая, ти зірочка, ти квіточка, ти телефон!» І ви знаєте, у мене ці 2 тижні були переповнені такою вдячністю просто в соцмережах. Листи присилають про те, що «спасибі вам за цю пісню», я пережила там таку-то історію після розлучення чи після розриву. Присилають мені відео, як співають пісню в караоке там або десь вдома з гребінцем в руці, як в дитинстві. Ця пісня, в принципі, жінська, але... Когда я впервые услышал эту песню, я почувствовал, ну, действительно, себя живого, свое сердце. И поэтому я и болею за Таяну. Я переродилася, я стала іншою. Я захотіла піти до того свого майбутнього, яке я собі малювала. Тут не буде страждання, не буде сліз. Це буде історія счастливой и сильной женщины. Эта песня достойна звучать на Евровидении и даже победить. Мне кажется, если бы Таяна стала лицом Украины на всю Европу, это было бы самое красивое лицо. Say what's on your mind. Bring me down and break it now. You know I'll be alright. You can live, I'll stay strong. I have no other choice. When I said I'll always love you, you didn't hear my voice. You know that. Deeper than a knife. Tomorrow.